У невеличкому селищі Воєводівка переполох. Спокійний приватний район сколихнула жахлива новина. Вбили місцевого майстра на всі руки. Молодого 33-річного чоловіка. Всі сусіди померлого були шоковані. Ворогів у загиблого не було. Він завжди всім допомагав. Або ділом, або професійною порадою. На всі руки майстер. Дом переділав. Все він ділав. Потім, що він достойний. Чоловік зажив собі слави невтомного трударя, і хоча постійної роботи в загиблого не було, в злиднях він не ходив, завжди мав замовлення на столярні роботи. Він трудяга дуже, везде на роботі його жали, везде. І зараз він працює, тут івлів, так вивлював, він там строїв все. Слова сусідів підтвердили міліціонери, що розслідували справу. Дійсно, у загиблого була купа позитивних якостей. Проблем із законом він не мав. Мог помочь в той беде, которая там есть, или просто даже по хозяйству. Проте міліціонери додають, працював гарно, але й випити любив. Сусіди також про це говорили, але наголошували на тому, що чоловік ніколи не буянив, та й загалом пив не більше, ніж інші його односельці. Жив чоловік разом із жінкою, старшою за нього на 10 років. Вони часто збирали в себе гостей, святкували різні свята, іноді сварилися. Особливо теплих почуттів до свого коханця жінка не виявляла, ба більше, частенько навіть била його. Під час чергового застілля з друзями загиблий співмешканкою посварилися. Жінка мала важку руку і довго сперечатися не стала. Вона просто кілька разів вдарила чоловіка по голові. Йому стало зле, він ліг на ліжко. Жінка уваги на це не звернула, як і на нерозбірливі прохання про допомогу. Повернулася до гостей, а вранці все закінчилося. 33-річний чоловік помер. Як з'ясували пізніше медики, від обширного крововиливу в мозок. Лікарі констатували, чоловіка можна було врятувати. Его, по сути дела, еще можно было спасти. Когда ему там стало плохо, он там хрипел, женщина, это ж его, так сказать, связь, другого ничего не могла придумать, как просто бросила, оставила его умирать. Жінку затримали, вона спочатку відхрещувалася від скоєного, але потім під тиском беззаперечних доказів розповіла, як все було. Мовляв, вона справді іноді била чоловіка, а того фатального разу думала, що зле її співмешканцю стало не через потужний удар по голові, а через спиртне. Жінка зараз під домашнім арештом і чекає на суд. Часто слабша стать в нашій країні страждає від насильства в сім'ї. Цього разу історія повернулася іншим боком, і жертвою домашньої тиранії став чоловік. Бывает мужчина очень слабохарактерный. Он не может ничего возразить женщине, он не может дать ей, грубо говоря, ответ какой-нибудь, не говоря уже о каком-то ответном ударе, но вот именно как-то психологически не может на нее повлиять. Неудовлетворенность жизнью, возможно, это какая-то сексуальная неудовлетворенность, потому что здоровье-то не у всех блещет сейчас. Чувств не было уже, все, какая-то привязанность, дети, да, там грузы эти. Ну, на этих грузах, конечно же, мужчина больше щепетильно относился, а женщина просто именно... Постоянно деспотично относилась ко всему, і от воно і произошло. Відповідно до статистики звернень на національну гарячу лінію з питань протидії насильству у сім'ї, звертається 36% чоловіків. Звертаються вони, звичайно, з різними питаннями. Гаряча лінія охоплює компоненти як психологічно, так і фізично, так і економічно, так і сексуального насильства. Вчинення цього насильства і бажання здійснення цього насильства, в принципі, одне і те ж саме, що для жінок, що для чоловіків. Це, в першу чергу, бажання таким чином домінувати над жертвою. Це єдине і воно основне, яке штовхає відповідно на вчинення насильства. І це типово як для чоловіків, так і для жінок. Просто різні форми виявлення цього ми маємо. Експерти говорять про те, що зазвичай насильство в сім'ї вчинює особа, яка сама страждала від насильства в дитинстві з боку своїх батьків. Ну або осіб, які їх замінюють.